Іноді, щоб оцінити масштаби змін в місті, треба подивитися на все очима гостей. Президент Інституту економічного аналізу Андрій Ларіонов донедавна знав Чернігів як історичне місто, багате на пам'ятки до монгольської епохи. 12 травня йому і відомому журналісту Дмитру Гордону чернігівський міський голова Владислава Трошенко показав сучасний Чернігів, в якому живуть і працюють люди. Тому, як здесь відносяться до міста, як відносяться до людям, як обустраюють життя людей, це не глибинка, це столиця. То, що вже зроблено за, в общем, достатньо короткий срок, за 6 років, воно производить впечатлення. При недостатку средств, при ограниченості можливостей, тим не менше, якщо є бажання, якщо є воля, якщо є ціль поставлена, то можна навіть при таких обмежених ресурсах добитися дуже багато. Андрія Іларіонова особливо вразили дороги, тротуари, дитячі садки, спортивні майданчики. Каже, де б вони не були, всюди працювали люди. Останнє час я доволі багато проводжу в місті Вашингтоні, Сполучених Штатів Америки. Я можу сказати, що таких міст, от, наприклад, як дитячі площадки тут, там я не бачив ні одної. Гості міста відвідали Чернігівську музичну школу імені Стефана Вільконського, де відкрито новий корпус. В школі номер 3 – спортшколі «Авангард», в дитячому садочку – дитяча академія, що на Масанах. Також оглянули парки і сквери, територію міського пляжу «Золотий берег». Все залежить від першого лиця. І якщо у першого лиця є стратегія, є розуміння і, найголовніше, любов до міста, в якому він народився, в якому він живе, це залог успіху. Показати якомога більше прагнув і міський голова, щоб склалося повне уявлення про життя міста. Я хотів би показати і скейт-парк, і центральну частину. Где-то фрагменты замены коммуникации на Киевской, которой, ну, боюсь, что мы чуть-чуть где-то не успеваем, что-то придется скомкать. Вот. Но в целом немножко город, ну, вот Андрей Николаевич увидел, он думал, я так думаю, что чуть-чуть у него, ну, он сам скажет, но мне кажется, что у него чуть-чуть лучшее впечатление, нежели он ожидал увидеть тут уездный, забитый, там, неухожений город, тільки з якими-то там пам'ятниками архітектури. На думку Дмитра Гордона, на прикладі Чернігова може розвиватися вся Україна. Я вважаю Владислава Трошенка сьогодні лучшим мером України. І я дуже хотів би, щоб його колеги їздили в Чернігов вчитися. К сожалению, не в Київ. Мені би хотілося, щоб вони їздили в Київ. Ну, раз в Києві не так, значить, треба їхати в Чернігов. Успішна країна починається з успішних містів. Тому що, якщо можна зробити один місто, можна зробити всю країну.